На ТВ4 час місцевих новин. Вітаю вас. Аграрії Тернопільщини звітують про високі результати жнив. Завдяки сприятливим погодних умовам та сучасній техніці врожай зернових і олійних культур перевищив очікування. Наша знімальна група побувала на одному із полів Тернопільщини, де активно тривають жнива. Більше про це дивіться далі у сюжеті. Жнива на Тернопільщині продовжуються. Аграрії області розповідають, що врожай цьогоріч дуже щедрий. За порукою високих результатів вважають застосування професійними фахівцями якісних технологій, а також сприятливі погодні умови. В цілому наша структура посіву складається десь 50 на 50 озимі культури, 50% ярі культури, серед яких це соя, кукурудза, соняшник. Ну, соняшника тут ми не маємо безпосередньо в цій локації. Компанія невдовзі приступить до закладання врожаю під сезон 2025 року. Стартуватиме посів озимих культур традиційно пшениці та ячменю. Також відведені площі і під ріпак. Ми знову ж таки будемо поєднувати 50% озимого клину, де основну площу будуть займати озима пшениця і озимий ріпак. 50% ярого клину, де буде основною культурою для нас це все-таки соя і кукурудза. Я не згадую про інші культури, бо в нас і соняшник, цукровий буряк, картопля. Це трошки культури, які ми вирощуємо менші площі. То десь ми будемо, для нас це оптимальне поєднання. У минулому році проблемою для аграрних компаній України, розповідає Костянтин Шитюк, було закриття морського кордону для української продукції. На щастя, цьогоріч вдалося маршрути відновити. Ми зараз готуємо, перше за 2 роки змогли почистити наші елеваторні спроможності і дати працівникам елеваторного комплексу можливості підготуватися, зробити якісь хоча б мінімальні ремонти, тому що зазор, знову ж таки, бачите, дуже невеликий. Ми ось тільки недавно реалізувались і вже ми завершуємо першу хвилю жнив. Костянтин розповідає, що в аграрній справі багато чого змінилося, але зі всіма викликами вони впоралися. Андрій Явний працює на комбайні вже 8 років, доєднався до аграрної справи ще у 20 років. Комбайнер розповідає, що за ці роки має власний рекорд. За день йому вдалося змолотити 63 гектара ріпаку. Дуже весело, купа техніки. Ну, не так сам на тракторі, якщо сам на тракторі, наприклад, обробляєш поле. То скучно, так. А так купа комбайнів, перегрузчики, то фури, моторола, а таке все. Наразі аграрії уже завершили обмолот ріпаку, отримали заплановану врожайність. Щодо ячменю, то його врожайність значно перевищила планові показники, розповідає заступник керівника кластеру із виробничих питань Микола Домбрович. Врожайність цього року по озимих радує. Озимий ячмінь зібрали з врожайністю 7,86 тонн з гектара. Озима пшениця на даному етапі зібрали близько 70% площі. Отримали урожайність 8,2 тонн з гектара і озимий ріпак закрили, закінчили з урожайністю 3,67. Аграрій розповідає, що завдяки сприятливим погодним умовам вони завершать збір урожаю вчасно і з високими результатами. Докладніше про жнивну пору дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» незабаром на каналі ТВ4. Квартирні злодії знову активізувалися. Поліцейські Тернопільщини викрили групу крадіїв, які обікрали 2 квартири в обласному центрі. Сума збитків – понад 2 мільйони гривень. Зловмисники упродовж тривалого часу готувались до злочинів і навіть підлаштувалися під графіки відключення електроенергії. Докладніше мої колеги з управління Нацполіції області. Поліцейські обласного центру викрили групу злодіїв, які обікрали нещодавно 2 квартири в обласному центрі. Сума збитків – понад 2 мільйони гривень. Зловмисники впродовж тривалого часу готувалися до крадіжок і навіть підлаштувалися під графіки відключення електроенергії. На жаль, квартирні крадіжки не пішли в минуле. І надалі в місті Тернополі є звернення громадян про те, що невідомі особи проникають в їхні помешкання. Злодіїв не лякають ні закриті двері, ні надійні замки. Дані особи ретельно готуються до вчинення злочину. Вони слідкують за громадянами, їхнім пересуванням. Задля збереження свого майна нікому не хваліться великою сумою грошей чи будь-яким майном, яке ви зберігаєте за місцем проживання. Не хваляється про це в соціальних мережах. У разі вашої відсутності довготривалий час повідомляйте про це сусідам, які повинні приглянути за вашим житлом.
Але найнадійніший захист житла – це сигналізація, під'єднана до пульта поліції охорони. Охоронні системи захищають сьогодні не тільки від злодіїв, а й від пожеж і затоплень. Також вони мають функцію код примусу, введення якого вимикає сигналізацію і водночас надсилає на пульт поліції охорони тривожний сигнал. Відключення електроенергії не впливають на якість послуг поліції охорони. Ми завжди використовуємо сертифіковані засоби сигналізації, які забезпечені додатковими акумуляторами, що можуть витримувати тривалий період часу. Під час відключень світла наряди поліції охорони працюють в посиленому режимі служби. Вводяться додаткові піші та автомобільні наряди, що дозволяє оперативніше прибути на місце спрацювання засобів охорони сигналізації. Під вартою поліції охорони перебуває сьогодні понад 11 тисяч об'єктів, майже 5 тисяч з яких – квартири і приватні будинки. Квартирним злодіям вони не цікаві, адже ті знають, у разі спрацювання сигналізації озброєний наряд реагування поліції охорони прибуде за лічені хвилини. Близько 2 років через реалізацію урядової програми «Є робота» держава забезпечує фінансову підтримку, розвитку та провадження власної справи для ветеранів та їхніх родин, у рамках якої Тернопільський обласний центр зайнятості надає гранти та мікрогранти на створення підприємництва. Найзатребуванішою серед українців є програма мікрогрантів «Власна справа», за якою можна отримати до 250 тисяч гривень. На Тернопільщині реалізовується 676 проєктів учасників цієї програми. Загальна сума грантової допомоги – понад 159 мільйонів гривень. Це бізнеси з виготовлення меблів, виробники дерева та текстилю, напівфабрикатів, здорової їжі, хлібобулочної продукції, іграшок, з надання медичних, освітніх та соціальних послуг, послуг у сферах харчування, краси, відпочинку, розвитку фермерства, садівництва, квітникарства та інших. Аби підтримати ветеранський бізнес, Тернопільська обласна військова адміністрація ухвалила рішення щодо додаткової фінансової підтримки учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, які отримали грант від 500 тисяч до мільйона. Вони можуть отримати ще 100 тисяч гривень з коштів обласного бюджету. Як військовому повернутися до цивільного життя і роботи, а за статистикою, в силу різних обставин, змінити професію хочуть 60% ветеранів? Де шукати підтримки? Про це йтиметься у новому проєкті ТВ4 «Сильні разом», який стартуватиме на нашому каналі у День Незалежності України. Про важливість такої підтримки розповів один із учасників проєкту Тарас Пастух. Після важкого поранення і тривалої реабілітації тернополянин завдяки участі у грантовій програмі від Українського ветеранського фонду започаткував омріяний бізнес, запустив мобільні котельні. Ми стали переможцями в серпні місяці минулого року. Тобто це такий певний поштовх, тому що держава вона не тільки декларуюча, а допомогла тим ресурсам, якого не вистачало. Тобто була ідея представлена була комісії, вона сподобалася, яка займалася відбором наших проєктів, і одразу було профінансовано. Тобто тут не те, що там нарікань нема, тут є велика подяка. Цим займається безпосередньо Міністерство ветеранів, і вони створили такий Український ветеранський фонд, який не просто виділяє кошти, не просто проводить конкурси, а ще й багато допомагає власними консультаціями для реалізації там різних бізнесів. От. І тому такий він поштовх, він сьогодні, власне, зокрема для ветеранів, він насправді дуже крутий. Здійснити оплату за паркування відтепер можна самостійно. Нещодавно Тернопільська міська рада повідомила про автоматизовану систему оплати за паркування, яка запрацює вже з 2 серпня. У повідомленні йшлося, що зробити це тепер можна буде у 3 способи – через мобільний додаток «Е-Тернопіль», QR-код зі сплатою через сайт або ж готівкою у найближчому терміналі, який розміщений поруч з майданчиком для паркування. Докладніше про це далі у сюжеті. Оплатити паркувальне місце самостійно або ж сплатити штраф. У Тернополі буде діяти автоматизована система оплати паркувального місця. Така система вже давно функціонує у інших містах України, зокрема у Львові, Хмельницькому. У нашому місті такий спосіб оплати ввели ще раніше, проте він був не обов'язковим. Тому більшість користувалася послугами паркувальника. З 2 серпня оплачувати паркувальне місце можна тільки самостійно. У випадку несплати – штраф. Центральна частина міста, поки що центральна частина міста, лишається без паркувальників. Впроваджується нова система. Розміщуються такі інформаційні таблички, на яких вся інформація, як можна оплатити через QR-код, через додаток, через або паркувальні автомати, подані місця їх розположення, стрілочки, і водій може таким чином оплатити за паркування.
На місцях паркування є інформаційні знаки, так звані підказки. Наразі на них зображено один QR-код для авторизованих користувачів у додатку «Тернопіль». Але до 2 серпня буде ще один для тих, хто не має мобільного застосунку та гостей міста. Як оплатити додатком «Тернопіль» – дивіться далі. Ми обираємо вкладку «Паркінг автомобіля». Далі в нас є типи, ну, є номер транспортного засобу, вибираєте, ви можете додати 3 автомобілі, вибираєте собі, які хочете оплатити. І тут, наприклад, обираєте погодини або елементи, або години. Тут є геолокація в кожному додатку, і підно обираєте, де найближча парковка, тобто де ви знаходитеся, так, визначаєте локацію, обрати паркінг, вибираєте кількість годин, які вам зручно, наприклад, там 2 години, 3 години. Ви натискаєте кнопку «Оплатити» свої персональні дані, номер телефону, електронна пошта, на яку прийде квитанція про оплату. І далі тут здійснюєте оплату за допомогою доступних способів Apple Pay чи Google Pay, залежить який телефон. Після виконання цих вказівок у додатку буде зазначено, що оплата відбулася та вказано, скільки часу можна перебувати на паркувальному місці. За 15 хвилин до завершення додаток нагадає користувачу про це. Контроль за паркуванням будуть здійснювати муніципальні інспектори. Інспектор, підійшовши до автомобіля, навівши номерний знак, буде нам, ну, нам буде вибивати. Тобто, якщо людина оплатила, буде світитися нам зеленим кольором. Якщо людина не оплатила, нас буде вибивати кандидат. Ми чекаємо 10 хвилин, і після 10 хвилин тоді виписується штраф. А також за тих 10 хвилин людина ще може, звичайно, що оплатити, за паркування. Штраф за несплату – 300 гривень. Якщо протягом 10 днів його оплатити, то сума становитиме 150 гривень. Також, щоб щодня не витрачати час на оплату, можна купити місячний абонемент вартістю 3500 гривень, який буде дійсний на всіх парковках міста. Такими подіями завершується липень. У народі говорили, хоча у липні душно і спекотно, але прощатися з ним шкода. За народною прикметою, якщо липень був спекотний, зима буде морозною. Ну і завтра, 1 серпня, за новим календарем, нагадаю, церква відзначає першого Спаса Маковея – Медовий Спас. Традиційно люди йдуть на богослужіння до храму, несуть баночки з медом, букети польових квітів, які освячують. Ну і починається Успенський піст, який триватиме 14 днів. Спокійного, теплого вам вечора. До зустрічі на ТВ4.